Тістечка, цукерки, печиво, все це та багато іншого у школі номер 3 колегії розпродували на шкільному ярмарку. Діти, як завжди, старалися на повну, адже у них виникла нова ідея, і для її втілення необхідно зовсім небагато коштів. А за допомогою благодійного ярмарку їх зібрати і легше, і веселіше. У нашому закладі до Дня Святого Валентина проводиться шкільний ярмарка-продаж. Учні перших 11 класів беруть участь у цьому заході. Кошти будуть передані, ми оновлюємо, реконструюємо наш шкільний музей, і представники учнівського самоврядування, батьківський комітет вирішили, що зібрані кошти будуть передані на реконструкцію нашого шкільного музею. Меншим учням готуватися до ярмарку допомагали батьки, а от учні старших класів більшість свого товару виготовляли власноруч. Ми тільки почали торгувати, і поки що ми небагато виручили грошей. Ну, я думаю, у нас це дуже смачне, я думаю, ми скорі все продамо. І я дуже рада, що ми організували цей ярмарок, тому що це дуже потрібно, і всі кошти ми віддамо на ремонт нашої школи і зробимо її ще краще. Загалом шкільна громада, особливо учні, були в захваті від такого дійства. Черги до кожного столу з солодощами були великими, та й галас у коридорі не вщухав, адже не кожного дня в стінах школи учні можуть побачити такий великий асортимент смаколиків. Та ярмарком святкові заходи у колегіуму не обмежуються. До Дня Святого Валентина для учнів старших класів відбудеться тематичний вечір, і там на них чекає безліч призів та подарунків. До цього дня, до Дня Святого Валентина, сьогодні в нашому закладі працює пошта. О 5-й годині вечора для учнів старших класів 8-11 буде проведений захід на крилах любові, де будуть від кожного класу брати участь по парі, які будуть брати участь у різноманітних конкурсах. А також в кінці цього заходу будуть нагороджені пам'ятними подарунками, яких вони теж не очікують. Також учні школи номер 3 колегіям підготували привітання до Дня закоханих і всім смілянам. Адже це свято у молоді все ж є невід'ємною часточкою їх життя. Хочу вас привітати з наступаючим святом, побажати вам всього найкращого, кохання, звісно, великого і щирого. Ярмарок напередодні Святого Валентина у школі номер 3 колегіум пройшов жваво та смачно, а зароблені кошти із цього заходу підуть у потрібне русло. Тож давайте такі корисні заходи робити частіше. Анна Берник, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».